такі переходи у Рівному нині не рідкість. Про колишнє існування одного з них на вулиці Гетьмана Мазепи у Рівному нагадують залишки дорожньої розмітки. Пройшовши кілька метрів вулицею, знаходимо ще один пішохідний перехід з неякісною дорожньою розміткою, яким містяни активно користуються. Щодня сотні людей долають цей проміжок дороги у самісінькому центрі міста, не задумуючись про можливу небезпеку для життя. Бувають такі випадки, згідно, що часто водії шукають причину вчинення правопорушення ними, а саме порушення правил дорожнього руху, мотивуючи це тим, що вони щось не бачили чи щось не помітили. Тобто, якщо немає дорожньої розмітки, то складу порушення ніякого немає. Пан Олександр випробовував європейські дороги не раз. Каже, що за кордоном працівники відповідально ставляться до виконання робіт з нанесення дорожньої розмітки. Тож, з власного досвіду порівнює стан і наших автошляхів. Спостерігав такі картини, коли, наприклад, наноситься розмітка або робиться ремонт дороги, там уже за кілька кілометрів водія попереджують і знаки, і поліція, і всі можливі і неможливі акценти зауважуються, що попереду нема розмітки або вона тільки наноситься. Керманич з досвідом переконаний, що відсутність у деяких районах міста дорожньої розмітки – це проблема не тільки для місцевих, а й для транзитних водіїв, які погано орієнтуються у Рівному. Зокрема, вулиця Макарова, коли там робився ремонт дороги, а він був доволі затяжний, там довгий час не було розмітки. І чимало водіїв через цю проблему потрапляли в халепу, в аварії. За нормами 2010 року шар фарби для дорожньої розмітки повинен бути не менше 1 мм. Якщо шар фарби матиме менше 60% яскравості, таку дорожню розмітку вважаємо непридатною. Тому вона потребує негайної заміни. А на цих кадрах ми бачимо розмітку у самісінькому центрі міста, на вулиці Симона Петлюри. Неподалік розташована школа, про це дізнаємося зі стертого вщент знаку та напису на дорозі. Щороку місто передбачає кошти на виконання робіт з нанесення дорожньої розмітки. За словами заступника начальника управління житлово-комунального господарства, цьогоріч міська рада передбачила 2,5 мільйони гривень на нанесення дорожньої розмітки. Ми провели закупівлю, публічні закупівлі, що, як вимагає закон, і підписали угоду з Хіміяпарк підприємством. Воно у нас і в минулому році наносило розмітку. Зазначимо, що процедура відкритих торгів двічі не відбулася через відсутність потрібної кількості учасників. Як повідомляють на сторінці «За чесний тендер» у Фейсбук, клевенське підприємство ТОВ «Хіміяпарк» було єдиним учасником, яке двічі подавало свої пропозиції на відкриті торги. Обидва рази свої пропозиції подавав лише один учасник ТОВ «Хіміяпарк». Перший раз вони дали стартову ціну в 1 мільйон 407 тисяч гривень. Другий раз – 1 мільйон 621 тисячу гривень. Ну а зараз ціна зросла до 1 мільйона 800 тисяч гривень. А якби була конкуренція, могли б сторгуватися і менше – 1 мільйон 400 тисяч гривень. Це ж підприємство наносило розмітку і в минулому році. На 1 600 000 фарбою. Фарба називається фарба дорожня для нанесення дорожньої розмітки. Розпочали підприємство цю роботу перед пасхальними святами. І продовжувалось майже до того часу, як у нас дозволяли погодні умови. Ми намагалися зв'язатися з підприємством «Хіміяпарк», аби дізнатися, у яких районах Рівного вже нанесли дорожню розмітку, яку фарбу використовують працівники та чому вони підвищили тендерну ціну. Утім, відповіді на електронний запит нам ніхто не дав. Додамо, що ще 800 тисяч гривень місто виділило на нанесення розмітки холодним пластиком у певних районах Рівного, зокрема на проспекті Миру. Участь у тендері взяло 2 підприємства – «Хіміяпарк» та «Дор Вектор». Переможець тендеру «Хіміяпарк» наразі очікує на рішення пропозицій із вказаною ціною близько 525 тисяч гривень. Юлія Гузі, Михайло Кушнерчук та Олег Степанюк. У ритмі подій.